Жіночий Friendly Fire спутав карти всім токсикам в коментарях. У вас должна быть борщ на кухне готовый, а не таксисткой работать, вы меня извините. Що обрати? Ченнелінг з гномами чи законного чоловіка? Мой муж сказал, что если я еще раз выйду в ченнелинг с гномами, он со мной разведется. Та Сергій Бабкін, на жаль, придумав спосіб, як засунути свої ноги мені до рота. Тож саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс». Поїхали! І одразу до гарячих новин. Став відчимом колишній дівчині та зробив їй братика. Став відчимом колишній дівчині. Я не дуже розумію, але знаєте, якось підсвідомо розумію, що якби відчим зробив брати... Ладно. Дві крапки. 18-річний блогер, який 5 років тому шокував всю Україну, буде багатодітним батьком. Тобто ще раз шокував всіх. Я не розумію, що відбувається. Що відбувається, шановні? Це його колишня дівчина ось. О, а вони у нас, здається, були тоді ще, да? Я щось таке пригадую. 5 років тому якраз були. Так, і він тепер її відчим? Йоп, твою мать. І вона йому народила дитину? Вона? А, інша? Її мама? Оце її мама? Він взагалі, оцей хлопець, цей блогер, він дуже схожий на цю маму її. Може, це його мама теж? Вибачте, я просто, дивлячись на цю історію, пригадав один анекдот. Я його пам'ятаю. Я брат сестру. І сестра каже, а у тебе більше, ніж батька. Брат відповідає, я знаю, мені мама казала. Можна якось його стерти? Я не хочу його пам'ятати. Що, на Месі знову фокус? Так, чекай. Цей малий, він зустрічався з тією малою, дуже малою, а він такий екстремал. І потім він розлучився з тією малою і замутив з її мамою. Тепер вже, типу, закон порушувала мама. Ну добре, і мама народила від нього дитину. А наче вже це нормально. Чому причепились? Звичайна родина. Сегодня у меня и Яна день рождения. Ян – це його син. Який син? То був син. А, сестричку сказала в цьому заголовку. Яна, то донька. Я специально купил 101 розу, чтобы подарить своей девушке за то, что в прошлом году она мне родила сына. Сина. Так може в них ще і син є? Still holding my breath, still counting the steps it takes to get to you. Yeah. Вибачте, у мене нещодавно закінчився ремонт, і в мене профдеформація. Я просто дивлюсь на цю картинку і думаю, в шафі скляні двері. Тобі лежати на ліжку і дивитись, як там висять зимовий одяг верхній. Ну, буває таке. Що там, вони цілуються? Супер. Брудне взуття. Куди на білу постіль? Дивний монтаж. Він же їх подарував знову кудись. 1, 2, 3. What the fuck? А, чекай, ось чому доньку, мабуть, сестричку, чи ні? Стане багатодітним батьком, точно, тепер у нього буде 3 дитини начебто. А коли подорослішають оці нові діти, він буде з ними зустрічатись? Вони мають всі перезустрічатись, я вважаю. Ну що, цікаво, класно, мені сподобалась, класна історія. Буду про них думати, як у них там справи. Ну, а ми дивимося історію далі. Вау!
Вітаємо! Ви виграли 20 літрів пального «Пульс». Ви дали заряд на дронопад. Тепер маєте заряд на подарунки. Шановні, розповідаю. Ми всі підтримуємо дронопад своїми заправками пульсом на око. За це око дарує круті подарунки. Volvo XC60 щомісяця. На секундочку, справжній велетенський Volvo. Щомісяця. А також пальне, каву та додаткові знижки. Що потрібно робити? Заправляєте від 20 літрів пульса або донатите від 100 гривень балами фішка на дронопад, трусите телефон у додатку фішка та виграєте подарунки. Не забувайте, що кожен літр саме пального «Пульс», який ви заправляєте на око, та кожен донат допомагає нищити ворожі дрони. Око за око, дронопад. Свєта Харізма, 19,3 тисячі читачів. Свєта Харізма, коняка. Тут роблю правду матку. Тут роблю правду матку виглядає як слоган канібальського м'ясного магазину з делікатесами. Ви матку брати будете? Зміни мислення і ти зміниш свою реальність. Співпраця по всьому світу, ексклюзивна реклама. Шукаю собі директ-менеджера на коментарі в моєму інстаграмі. Я не встигаю все робити сама. Харізма через край. Тому якщо ти той самий крінжовий парень парніця тігріця, яка вміє дуже крінжово відповідати, як я в моєму стилі на коментарі, я тебе жду. Ну це не повинні бути якісь банальні фрази, це, сука, должен бути вистріл, сука, блядь, в голову, блядь, в космос, в небо. Так що я жду тебе, якщо ти іменно той, или та. Пока желудь дихай, или желудь. Твоя коняка всегда. Так, а вона ж в цьому, в громадському транспорті їде. Як вона буде платити найманій людині? Пожованою жвачкою? Ладно, дожуєш аж після мене. Малий, я не знаю, хто ти, Олексій Нюсов 777. Ти знаєш, я тупо, ебать, люблю наводить кринжаутину, ебать, дивися, блядь. Я королева, ебать, я королева дискотеки, я корица, я царица. Ну що ж, побачимось на будь-якому залізничному вокзалі. Там зазвичай спаун у них цих людей. Вони виходять з порталу. Ні, я поки сам справляюсь. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Океан Света. Трейдерша трендит. 31,4 тисячі слідкувачів. Уже 3 года живу з трейдинга. Пиши в ТГ, і тебе научу. Спасіба, Болт, за те, що зробили женське таксі і навчили мене їздити на автобусі і на трамваї. Тому що на трамваї лучше, ніж женське таксі. Які ідеї? Чому так могло стати? Чому вона так вирішила? Типу, ти можеш потрапити в таку ситуацію, ти сідаєш в таксі і кажеш, ти що, образилась? Ні. Просто мовчки проїхали, і вона тебе забанила. І ти не можеш зрозуміти, чому. Просто ти їдеш в таксі, і водійка тебе питає, де ти була весь цей час? Зі своїми шлюхами? Не должны бути жінки таксістами. Можете феміністки хоч повсиратися. Ну жінка не должна бути таксістом. Це повна залупа. В житті більше на женському таксі не поїду. Що за friendly fire? Почекайте. Почекайте. Мені подобається, коли жінка за кермом. Я люблю, коли приїжджає таксі, я там зазвичай не дивлюсь, хто водій. І ти відкриваєш двері, бачиш, там якась дівчина. Приємно. Тобі приємно в таких випадках? Прикольно. Мені подобається. Об'ясняю, чому. По-перше, я завжди беру таксі, понятне діло, якщо в мене якісь чемодани. І чоловіки, спасибо вам велике, завжди допомагають чемодан поставити. Це ж не просто, я завжди благодарю і накидаю якісь чаєві. Це точно океан Света, вибачте. Не океан духоти, випадково.
всегда помагають положити чемодан в багажник. Жінка, звісно, жінки не поможе. Вона навіть не вийшла, вона навіть не відкрила багажник. Каже, відкрийте самі. А я откуда знаю? Я перший раз біля багажника кнопочки, я не знаю, що нажимати. Так і що, так валіза і уїхала на наступне замовлення? Тепер сидить, не знаю, що вдітись. Я постояла минуту чи дві. Та яку минуту чи дві? Що відбувається? Тільки чоловіки знають, як відкриваються ті кляті багажники, чи що? Так, болт жіноче таксі. Повісти, інструкцію. Бачите, жінки розгубили, що робити. Дергала ти багажник, я не розумію, як він відкривається. Я кажу, ну ви поможіть хоча б. Вона закотила очі, це ж елементарно. Ну для тебе елементарно, ти водійка, для мене не елементарно. Вибачте, у нас 1907 рік, перший раз побачили авто на дорозі, чи що? Досі всі цокають язиками і кажуть, ой, не піде. Як їздили на конях, так і далі будуть їздити. Ця ні? Хоч вибралась сама, із середини, там теж треба знайти. Да, за що смикнуть. По-друге, в неї машина, почти мені до цицьок, багажник. І я должна опертись сама, вона не поможе, навіть просто припідняти, хоча б вдвоєм. Дівчата, у вас є така особливість, я давно помітив. У мене були стосунки, я зі своїми дівчатами їздив там відпочивати, я бачив всю цю на власні очі. Отака худенька, маленька, акуратненька дівчина везе з собою такого самого розміру, за висотою принаймні, валізу, нашпіговану таким чином, що це вже сперечається з законами фізики. Інша людина, якщо відкриє цю валізу, вона назад вже так все не складе. Воно там розпирає отак. Просто воно зараз між цю зіп-лінією просто фарш почне видавлювати з цих речей. Отак ви робите, бо треба ж всі абсолютно речі взяти. Раптом в Туреччині сніг піде, в чому я буду ходити? Треба угі. Так ось, набираєте оце все, а потім починається. Валіза важить 40 кілограм. Звісно, що і важко її підіймати. Беріть менше речей просто. Це перше. А друге, якщо ти сама її якось вже до таксі доперла, з під'їзду принаймні, вдвох, може, ви якось її дістанете або покладете. Давайте вже якось фемінізм, об'єднання, жінки проти важких валіз. Вона стоїть, вона ж не грузчик, і я розумію, да, вона не должна. Вона должна, блядь, борщ на кухні готовить, а не таксисткою працювати, ви мене извините. От би я зараз таке відео записав, де я мав би переїхати кудись на безлюдний острів, щоб жити хоч якось. Чоловіки без проблем завжди самі виходять, відкривають, кладуть. Боже, я в 10 разів більше стала цінити чоловіків-таксістів. Спасибо, чоловіки, що ви нам завжди допомагаєте, допомогти сумки. Висновки класні, мені подобаються. Чоловіки круті, обожнюю чоловіків, всіх цілую. По-братськи, що. Мені дійсно легше було поїхати на автобусі. Так да, бо там би водій вийшов з автобуса, би заніс цю валізу, поставив, сказав би, сонечко, донечко, нормально ти сіла. Давай, водички попий, звісно, от тут біля тебе твоя валізка. Тому що на автобусі я за собою тащу чемодан, понимаете? Мені не треба його піднімати, блядь, до уровня груді, нахуй. Це автобус із мультфільму «Флінстоуни». Що це за автобус такий? Автобуси, в яких я бував, там сходинки. Там і без валізи буває складно, треба оце підтягнутися одночасно і ногою, і рукою, так, ще мати хист до цього. А в потяг? Я вже не можу. Так що, баби, нехуй вам робити в таксі, сидіть вдома і жерти котлети. Хоч повсирайтеся. Якщо вже серйозно говорити, що якби ця дівчина підійшла до водійки і сказала би, слухайте, мені зараз там недобре, я не можу витягти свою власну валізу, так вже вийшла така ситуація, що її реально там залишати. Давайте вдвох якось візьмемось за ручку, і там було 15 кілограмів, підіймемо по 7,5. Потім розкладемо ручку, а далі собі її попхну. Я більш ніж впевнений, ніхто би вам не відмовив. Що вже сталося? Я не впізнаю себе. В будь-який інший момент я би був з мужиками. Вона просто розділила суспільство навпаки. Привіт, чатику. Слухай, чому я постійно себе критикую та не можу прийняти себе? Чудове питання, Олексію. Все дуже сильно просто. Тобі потрібно стати котиком, тому що котики класні і завжди приймають себе такими, як вони є.
Ні! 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 Майндлі! Майндлі! Шановні, терапія – це не страшно. Це про те, щоб розібратись в собі. І якщо ви шукаєте психолога, то раджу звернути увагу на Mindly. Це найбільша платформа з перевіреними спеціалістами. Тут усі психологи сертифіковані, з досвідом та підібрані командою. Можна знайти того, хто підходить саме під ваш запит та бюджет. Тож, переходьте за посиланням або скануйте QR-код на екрані, там короткий тест. Він допоможе підібрати саме вашого психолога. А з промокодом DURNEV6 ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Just Queen 88. 783 тисячі читачів. Анастасія. Київ. Сначала показать кожу. Короче, я только вот это умылась, нанесла крем, все. Натуральна, як сама матінка природа. Нюдові фотки. Я ничего больше и не делала, вообще ничего. И освещение тут обычное, не вот это студийное. А, это не в студии? Оу, блин, так симпатично. Где, как всегда, ну вот такое, где, знаешь, как видно, что тебе всегда, что кожа красивая. Вот, смотри. Ну да. Ну реально, скажи, она совсем другая. Другая, да. Трохи відрізняється. Я сегодня ужасно отекшее лицо. Ого! Так, трошки тут отечность. Не знаю, я так не люблю быть отекшей, меня так это раздражает. Бля. Будем думать, что это от спины тоже. Починим завтра спину, пройдет лицо. Але мені здається, мало хто помічає, що в неї отекше лицо. В принципі, коли Настя в кімнаті, от просто з незнайомими людьми, мені здається, може навколо це дуже небезпечно, бо може щось жахливе статись навколо. Якась пожежа, вже, знаєш, просто палати, сусідня будівля, вікна вже пожежа лізе, а ти просто стоїш до сих пір. Поки одяг не загориться, хто буде зі мною сперечатись? Хто скаже, що я не правий? Вона реально, складно перестати дивитись на неї. От хочеться розгледіти якомога якісніше. А у нас... Шановні, саме час поставити закусенець догори цьому випуску. Та написати коментар та підписатись на канал. Бабкін Official. Сергій Бабкін, 398 тисяч читачів. П'ятниця. Musician. Можна його забронювати через Сніжану Бабкіну. Я раніше до цих оголених ніг ставився нормально. Але коли дізнався, що є збочинці, які люблять якісь операції з ногами, ви не зрозуміли, які операції. І я щось перестав нормально на них дивитись. І тепер, коли відео знято таким чином, наче мені за щоку ці ноги засовує Сережа, я прям, мені хочеться припинити самоекзекуцію. Ракурс такий, там... можу сказати тільки одне. Пісю покажу.
Не хочеться давати поради Сергію Бабкіну, але людина вміє грати на різних музичних інструментах. Він вміє писати вірші. Має, принаймні, мав до всіх цих історій з просвітленням доволі гострий розум. Чому б йому не записувати якісь ролики, де він співає коротенькі пісні на злобу дня? І здається, це було б дотепно і весело, і якби декілька з них мали б успіх, можна було б зробити навіть невеличкий концерт і продавати його успішно через Сніжану Бабкіну. Оцей крінж, оце, просто в рот мені ноги. Ні, хоч щось. Дорослий, класний контент. Даремно витрачати час та енергію задля того, щоб бути кращим за когось. Набагато корисніше щодня ставати кращим за себе. Що це була? Рубрика «Краще і не скажеш»? Я не можу собі уявити, що Сергій це говорить, не сьорбнувши перед цим чайком. От коли ти щось таке хочеш сказати, обов'язково треба сьорбнути трохи. Воно дає оце саме необхідне. Ти одразу бачиш, коли людина п'є, ти одразу віриш їй. Знаєте, не можна просто дивитись камеру і це сказати. Треба обов'язково. От це вже 100, якісь 200 вже може випуск. Чому я не п'ю всю дорогу? Як я це все вам говорю, не сьорбнувши перед цим? Все, нова ера. Бачите? Значно краще. А там ще й рідини в цій чашечці. Буквально на один сьорб. Допийте і вже потім знімай свій ролик. Хорош. До речі, ви дуже сильно просили, і ми зробили випуск Make Me Scam, де ми купили місячну підписку на тренінги Сніжани та Сергія Бабкіна. Шановні, оце просто дитячий садок порівняно з тим, що там відбувається. Я просто не міг повірити. Я думав, вони просто... там таке. Коротше, воно вже лежить в спонсорській секції на нашому каналі. Доступно для спонсорів рівня ранній доступ та кохать. Я думаю, що десь за місяць відкриємо для всіх, тому що це обов'язково мають побачити всі. Якщо хочете прямо зараз, наприклад, там було таке. Инсайтов будет миллион. Що робити, Сніжана? Раскрываем коробочку. Серега, сьогодні будуть котлети. Сереж! Подтягиваем мышцы промежности ануса, ладошка давит на ладошку. Так, все, не сміємось, Діма, це серйозна справа. Ну що ж, сплатити. Дякую. Тож, переходьте за посиланням. Тож знайдіть кнопку «Стати спонсором». Вона, до речі, доступна тільки коли ти з компа заходиш у свій аккаунт на YouTube або з Android. Чомусь на iOS досі не зробили, не знаю. Питаємо в YouTube, відповіді нема. Отже, ставайте спонсорами, дивіться прямо зараз або не ставайте і дивіться за місяць разом зі всіма. Оксана Школа. 766 тисяч читачів. Оксана Школа. Я їм в рот своїх підписників. Так вже дописала? Ні, але мало. Вона сільський блогер, TikTok 500К, мама 3 діток, життя як воно є, переїзд у власний будинок. Може тим розробникам, що платформу, це ж теж люди розробляють ці платформи. Може, я недостатньо бачив її контенту, але оця кофта Dior, звісно, видає в ній сільського блогера. Ближче до літа щось у голову, як то кажуть, жара стукнула, чи що. Тих результатів, що зараз, я раніше навіть і не могла мріяти. Все дуже просто, нічого взагалі такого не робила. Просто зайшла і ось вам результат. А ще через пару десятків... 2. 5, 10, 7.
пару десятків хвилин знову. Знаєте, це сьогодні щось капець. А якщо з нового аккаунту, то взагалі там ще май класно. Вона вже мені здається, вона втомлена Знаєте, все можна спробувати, все можна робити, але при всьому треба мати голову, треба робити все з головою. Якщо в попередніх відео в неї принаймні очі горіли, знаєш, вона, ребята, щось таке сталося, виграла, то тепер 5, 10, 7, новий аккаунт, то взагалі. Якби я був казином, я б тільки в неї би рекламою купував. Я думаю, там конверсія просто. Ось я маю вам показати, я це маю показати. Ви знаєте, я ще свій результат не маю коли вам показати. То показати чи не показати? Бабка не чує. Ну, він точно є. Ні, результати да, але показувати зараз не треба. Теж дуже круто сьогодні. І ось мені пише Роксолана, зранку на годинку зайшла і на тобі, дякую за пораду. Подивіться, 24К. Не може ж такого бути, да, що це вона сама створила цей аккаунт і сама собі написала і скинула чомусь 2 скріна, а сама ж дуже вирішила тільки про один сказати. Бо коли придумала цю схему, здавалось нормально. Коли вже записувала відео, подумала, та щось я. Реально Роксолана забрала. Ну, звісно, мені приємно. Ну, а чого би і ні, за других треба вміти порадіти. Молодець, от широка душа у людини. Ви знаєте, як я завжди це вчора казала, під лежачий камінь вода не тече. Так що, Роксоланка, витрати їх з користю. Ну що ж, це вже не перший, не другий раз, і, в принципі, ви знаєте позицію нашої програми. Ми не проти такого явища, як казино та азартні ігри. Ми проти того, щоб ось таким чином рекламувати такі серйозні речі, як азартні ігри. І маніпулювати думкою людей, і вигадувати, що хтось там виграв. Ну, в принципі, ви знаєте, що казино влаштовано таким чином, що якщо 10 людей сяде грати, то один та точно виграє. Ну, інакше б воно не працювало. Тому навіть якщо вона не вигадала ці скрини, хоча я на 99,9% впевнений, що вона це вигадала. Ну, якщо постійно рекламувати казино, так, хтось виграє, якщо люди будуть грати. При цьому всьому не виграє дуже багато людей. І цих переписок, цих скринів ми жодного разу не бачили, тому це чиста маніпуляція і що ми можемо зробити? Ми можемо пожалітись на сторінку Оксани Школи або написати їй в Директ: Оксана Школа, припини людей. А у нас Манаєва.лайв, 9182 читача. Юлія Манаєва, астролог, регресолог, ченнелер. О, я і пам'ятаю саме через це слово. Астролог и регресолог, опыт 8 лет. Контактер с цивилизациями. Здесь про русалок, гномов, драконов, лемурию и другие чудеса. Мой магазин Lemurian Magic. Що там хоч один продаж був, це ті самі чудеса, про які вона зазначає. А до речі, може ми замовимо щось в магазині Lemurian Magic? Денежная коробочка. Техника создания коробочки, привлекающей деньги, передана мне по наследству старейшиной моего рода, небесным учителем и денежным магом Иерховым. Подходит для новичков. Формат вебінар в записі, стоимость 35 євро. А якщо ти вмієш робити денежну коробочку, а тобі 35 євро від людей брати. Курс «Я регресолог». Тут все таке, типу, ритуалы на деньги. Мастер-класс по магическим денежным ритуалам. Все ритуалы абсолютно безопасны и одобрены духовными учителями. Эти знания получены на вибрациях света и безусловной любви. Талисман благосостояния, техника изготовления и активации. Ритуал «Скорая помощь» на быстрый приток денег. Ні, ну щоб не чекати, знаєш, ну, оці ритуали звичайні, знаєш, ну поки воно дойде, там, поки повернеться, поки цей грошовий потік через цю колесо грошей, да, поки він відкриється, поки наповниться цими грошима. Теж не хочеться оце довольствуватись цим струмочком і в годину по крапельки кап-кап-кап. Ну що це? Хочеться нормально бахнуть. То для цього робиться ритуал «Скорая помощь». І 3 денежные масла, в дужках, работающие составы, а не то, що в інтернеті. А це де зараз ти? Ні, це я в газеті читаю. Ти що, у мене тут нема цієї. Я сюди фоткаю газети зранку і перечитую потім. Я би взяв оце. Не то, що в інтернеті. Да, денежні масла. Я знаю, вони коли марихуану куриш, збираються на поверхні. З бутилки? Да, потім можна позашкрібати і десь в гуртожитку продати за полтос. Ці масла, повірте мені, 35 євро, як з куста.
За масло теж 35? Да, за все. Це по 35? Да, просто гроші сильно потрібні. Десь колись воно буде, замовляємо прямо зараз. Поїхали. Выбралась я на горку. Выбралась на горку, где обитают гномы и облака. Общаться или нет? Я думаю, це гноми мають вирішувати. Выбралась я на горку. Здесь неподалеку есть комьюнити гномов. Уявляю, якщо це все правда, як воно всіх заїбало. Жили собі гноми тисячоріччями, десь якийсь ком'юніті у них, добували там сапфіри. Прийшла, общаться или ні? У нас часу вільного немає, алло, ми ж те не блогери. Комьюнити гномов, которые обитают в местной пещере. Мені здається, я зрозумів, хто був в тому жіночому таксі за кермом. А валізку можна підняти? Гноми поможуть. Я бы с удовольствием с ними пообщалась, но тут есть одна проблемка. Мой муж сказал, что если я еще раз выйду в ченнелинг с гномами, он со мной разведется. Вибач, Люба, а чого це у тебе порвані труси і вся шия в засосах? Ченнелинг з гномами у них в печері. Білосніжка і 7 гномів. И, в общем, во мне борются два чувства. С одной стороны, желание поченнелить з гномами. А воно так діло і відбувається завжди. Якщо так трошки слабенька на ченнелінг дівчина зустрічається, в неї два почуття. Або чоловіка послухати і не ченнеліть більше, або піти там, де збираються гноми, десь в лісі, і по поле, блін, як дать блядь, чоловіка. Не розуміє ніхуя. Вона ще й, щоб зняти з себе відповідальність, вона у людей питає. А люди такі, та ні, звісно, що, з гномами, наслухались вже цього. С одной стороны, желание поченнелить, добыть какую-то интересную информацию, с другой стороны, желание остаться в законном браке. В общем, друзья, не знаю, какое решение принять. Может, что-то посоветуете? Так, напишіть в коментарях, ми їй передамо. Ченнеліть їй з гномами, не ченнеліть. Прикинь, якщо вона просто знайшла околиці якогось вірменської шашличної, типу Зорі Єревану, і там думає, що це гноми. Так, а у нас... Катя трансформує жінок. Кеті Крючок, 57 тисяч слідкувачів. Моя місія – пробуджувати жінок. От коли я був молодший, у мене теж була така місія. Зранку він встаєш, ти давай, зараз моя прийде. Зараз вже немає нікого не будити і ніхто і не приходить. Ну добре, ретріт в Карпатах. Я побачила таке відео і не повірила. До кінця. Ти знаєш, що я тебе люблю? Якщо ти мене чуєш... От просто цікаво, то що, хай мурахи повзуть вверх по стовбуру, бля? Не і так гірше? Торкнися листям моєї щоки. Ні, ну це реально, розумієш? Це не можна ніяк підробити. Так. Вище. Вище. Якщо ти мене чуєш, торкнися моєї щоки. Ні, ну воно реально рухається, бачиш? Ні, ну це по факту. А що тут такого? Я постійно спілкуюсь з деревами. Я навіть з деяких з них собі меблі зробив, щоб не ходити. А так, по місцю. О, у мене мурашки. Так, у тебе мурашки, але в мозгах. Нікого нема. О Боже. Так, я повірив, і ми зараз спробуємо. Теж у нас є ось пальма. Вона, в принципі, екзотична, але вона народилась, виросла вже в Україні. Вона знає українську мову, я більш ніж впевнений. Ось, будемо зараз спробувати. Я тут повністю один в студії, як завжди. Діма за камерою. Дім. Ось, пальма. Якщо ти мене чуєш, торкнись моїх губ. Ближче. Ближче. Пальма! Ну і нахуй ці знання. Нікого нема. Нікого нема. Нікого нема.
Я теж тебе люблю. О, дерево, я теж тебе люблю. Ну, дуже захотілося з нею на ретрит поїхати. От там буде дива. Ох, дива. Ну, нам все перетрахують, я боюсь. Що? Ну, всі дерева перетрахують. Да, місцеві попросять їх покинути цю територію. А у нас? Шановні, війна триває, і ми маємо допомагати нашим силам оборони. Другий випуск поспіль. У нас триває збір на 500 тисяч гривень для хлопців з загону спеціального призначення, які успішно виконують завдання на Торецькому напрямку. Наразі зібрали вже ось таку суму. Гроші підуть на комплектуючі для дронів, які вже довели свою ефективність. Ці дрони допоможуть ще ефективніше нищити ворога на полі бою. Слава Україні! А для того, щоб вам було цікавіше донатити, ми хочемо розіграти ось таку унікальну річ. Це платівка мого друга Юрія Каплана з гурту Валентин Стрикало. Альбом називається «Розвлечення». Йому близько 10 років. Платівка унікальна, вона ніколи не видавалась. Була видана цього року обмеженим тиражем, і всі платівки, які були видані, їх було близько 50 штук, всі знаходяться вже на руках. Купити її неможливо. Ця платівка має унікальний підпис від Юри. Отримати її дуже легко. Донатити 200 гривень маєте один шанс, донатити 2000 гривень маєте 10 шансів, донатити більше маєте більше шансів. Посилання на банку під відео, не забувайте. Якщо ви донатите не з Монобанку, додавайте свої реквізити, щоб ми змогли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Наближаємо перемогу разом і допомагаємо нашим силам оборони. І на Довгань 39,1 тисяча підписників. Астролог, регресолог. Це, знаєш, буває таке, щось виникає, і воно просто навколо постійно. Оце регресолог. Що це означає взагалі? Прогресологи потім. Спочатку всіх оброблять регресологи, а потім на арену вийдуть справжні майстри своєї справи. А вона ще мотиваційний оратор. Хоча воно якось так бліденько написано, може вона вже і сама не знає. А ще вона гіпнотерапевт ІВСР, регресотерапія і очищення. І ще вона астролог, АФА. Допомагаю людям вже 15 років. І ще політексперт на YouTube. Ні, ну, люба. Психічні хвороби – це і є підселення. Сутність сидить в людині, і людина це відчуває, їй ковбасить, але вона не може зрозуміти, що це. Як я і писала у своєму посту про темні жнива, був такий пост, що скоро кожен другий буде з підселенням і з ним вже народжується. Як визначити, чи є у людини підселення демона або контракт з ним? Я знаю, як визначити, чи є у людини підселення демона. Підселення нема. Все, підселення нема. Насправді це можна помітити, тому що людина така, вона буде старатися виглядати як цей демон. Вона буде старатися виглядати як той демон, який до неї підселений. Так, а це про Just Queen? Ні, до речі, я зараз навіть повірив трохи. А, ось в чому справа. Спина, бля. Ти Вільзевула кормила? Спина. Тобто, наприклад, якісь величезні нігті робити, або якісь рожки носити. Ні, ну добре. Тобто, зробити собі губи в 4 рази більше, ніж вони були від природи, це нормально. А нігті зробити, це демон підселився, розумієш? Де ця грань? Де ця грань, да. В який момент косметолог стає провідником світ демонів? А також людина в найгіршому варіанті зовні починає виглядати як цей демон. І ці приклади ми можемо побачити у знаменитостей, особливо у відомих людей, які заключили контракти з верховними і жахливими демонами. Відійдіться від Prodigy, придумайте щось нове. Дивимося, наприклад, на солістів групи Prodigy, якими вони були до і якими вони стали після. Страшна картина, не так? Страшна картина, чи не так? Хто перший додумався переказувати те, що бабки казали біля під'їзду і заробляти на цьому? А, ці Prodigy! Ой ж демони всі! Проститутка пішла. Класно було б зробити телеграм, проститутка чи ні.
Або соліста групи Crazy Town, як він змінився. Воно такі групи повідкопувало. Crazy Town, Come Come Melody, You My Butterfly, Sugar, Baby. Це Diamond Pizza. Це трек 2003 десь рік. Тобто і раніше. А Prodigy взагалі, там з 90-х. Як він змінився під демонічним впливом. А також ми можемо зрівняти інших знаменитостей, які під впливом наркотичних речовин почали виглядати набагато гірше. Ну, просто ті, хто з демоном не вошкався, вони наркотики собі вживали взагалі непомітно. А хто підписав контракт з демоном, все, пішли по пізді одразу. А наркотичні речовини – це вже і є контракт з демонічними силами. Ну, картина не сприємна. А в чому тоді суть було підписувати цей контракт? Так, демон, і що я отримую? Ну, ти одразу станеш наркозалежним, будеш хуй глядати, помреш. Звучить непогано. Де підписати? Чи є онкологія ознакою контракту? Це що за контракт? Від UMC? Так, є. Справді, то це перша з ознак взаємодії з темними силами. Мені здається, оці кульки напівспущені у тебе по фону, оце ознака контракту. Нормальна людина навряд чи купить собі кульку лови, бля. З ритуальною магією, і тут могли бути дуже різні сценарії розвитку подій. Тобто це могла бути якась ваша прабабуся, яка, наприклад, уклала угоду з кимось з демонічного світу. З радянською владою. А це ще гірше, до речі. Сусідів на Соловки відправили. Те, щоб отримати здібності. Це могла бути якась угода навіть на цілительство, в якому допомагав їй робити все демон. Так, а це могло ще цей лист сова приносить, і ти в школу йдеш вчитись. І ще не можу знайти, звідки потяг, рушає. Не можу, що з мене тут помилково написано, платформа. Я правильно розказав? Да. А ще може бути це контракт, що ти знаходиш шкарпетку і все, гуляй. Не було такого? Було? Дуже важко жартувати в всесвіті Гаррі Поттера, не дивившись Гаррі Поттера. А ще ти вчишся в магічній школі і трахаєш свою однокласницю, а цей твій друг тобі заздрить. Напишіть в коментарях, було таке чи ні. Також це могло бути замовлення у темних сил. Я знаю, до речі, де це замовлення було зроблено. Лемурія Шоп. Це точно там. На якусь порчу, на приворот, чи навіть просто прохання. От розумієте, чому воно так крінжово виглядає? Бо коли ти граєш якусь роль, для того, щоб люди тобі повірили, все має виглядати максимально натурально. Ну не може бути якась відьма, яка проникла просто в таїнство світів і зрозуміла, що існують демони, з якими інші люди підписують контракти, і при цьому всьому у неї плазма позаду стоїть, і ловить кульки китайські, розумієте, на свято їй подарували. Оці всі бабки, до яких, знаєте, от є такі якісь відомі історії, де якась, наче, целителька живе, там, до неї там приходять люди, там вона щось викатує яйцем, якісь обряди проводить. Ну, всі про таке чули, я більш ніж впевнений. Вони, ці бабки, і то розумніші, вони знають, як це все провернути. Вона живе в якійсь хатині, десь якась стежина, там в якихось Карпатах, або там ще десь. Її там знають, що вона трошки така, ну, дивакувата з самого початку. Вона там грошей не бере, але треба все одно така вже традиція залишити, там, скільки тобі там по кишені, або ще щось. Розумієте, у правила гри якісь є у цього всього. Має бути якийсь там старовинний рушник розгортатись, там ще щось. Ну, якісь приколи, щоб ти повірив в це. Ну, от це як повірити. Тому що коли людина звертається, так би мовити, до вищих сил, вона насправді не розуміє, до кого вона звертається. І в залежності від прохання до неї можуть відгукнутися саме демонічні сили. І отже, коли цей контракт був сформований... Смарт-контракт вже, якщо написаний все, він буде виконуватись, хочеш ти цього чи не хочеш. Мені подобається, знаєш, що вона такою простою, зрозумілою мовою пояснює речі, які не існують просто.
Шановні, припиніть не доїдати сніданок, бо ви залишаєте оцей недоїдений сендвіч, потім з'являється домовенок, він це доїдає, потім він там грає з вашими речами, може щось загубити, потім ви не можете ключі знайти. І якщо так, то треба сказати чортик поіграє і назад віддає, він чує одразу і все приносить, все. А якщо ще виходите з квартири, а потім повертаєтесь, подивіться в дзеркало, бо демони, вони тут як тут, вони вже готові накинутись і споплюжити вам день. А якщо ти подивишся в дзеркало і ще собі підморгнеш, то вони, ай, блять, звідки він знав? Ну, вони такі злобні, ну ці демони, ну що з них взяти? Все. І отак робіть, і нічого вам не буде. Значить, так логічно все звучить. Так от. Добре. Поплюють через ліве плече і продовжимо. То нічого страшного, що воно трошки замастилось. Відпрацювання за нього йде на весь рід. І таким чином активуються всі оці онкологічні історії. Онкологічні історії активуються. Ні, це ж приїжджаєш в онкоклініку в Шаріте, вони кажуть, ви випадково. Контракт ніякий не підписав. Може, бабця? Перевірте всі контракти, на яких є підпис. Вже неодноразово про це говорив, але думаю, що варто зазначити ще раз. Якщо мова йде про заробіток, я не знаю, приворот жениха, це одна справа. Якщо мова йде про такі серйозні захворювання, як онкологічні захворювання, захворювання серця, внутрішніх органів, і якась така жінка, така не така, вам розповідає, що вона знає, які обряди треба зробити, щоб це захворювання припинило свій розвиток і пішло від вас, не вірте, це все неправда. Вона просто витягне з вас гроші, і ви або ваш близька вам людина просто може померти. Тому обов'язково в першу чергу треба звернутися до спеціалістів. І якщо вам хочеться займатися більше цим питанням, то вивчіть його за допомогою консультацій з різними спеціалістами, може навіть суміжними. Постійно читайте, розвивайтесь, дізнавайтесь більше, бо чим більше ви прочитаєте на тему захворювання цього, тим легше вам буде спілкуватися із спеціалістами і знайти разом правильну методику лікування. Ні в якому разі це не має бути пов'язано з пошуком контракту, який заключила з демонами ваша бабуся. Навіть якщо він не був. А у нас... Пані Фіяга Глаз. Пані Фіяга. Езотерика, таро, талісмани, ритуали. 53,5 тисяч підписників. Школа магії пані Фіяги. Навчаю магії та ритуалам. Запис на курси через Вікторію Адмін. І ще можна взяти талісмани в магазині Берегиня Амулет. Як перевіряємо себе на негатив? Да, бля. Я можу, це дуже легко. Жрет ли вас кто-то? Жрет ли кот, рубрика. Сливает с вас вашу жизненную энергию. Берем колечко золотое обязательно и проводим по щеке. Должна остаться черная полоса, если жрут. Нет черной полосы, замечательно. А ну ты попробуй. Вибачте, я подумав, це і син. Воно справді, воно не золоте. Ого, золоте кільце. Зараз дізнаємось, чи зливає з мене хтось воду, чи що там треба. Його треба отак просто провести? Що? Йош. Та ну, Діма, не прикалуйся. Залишилось? Що залишилось? Ну, поверни. Прям чорна полоса. Ні, ти ну, пожалуйста. І що це означає? Родинка, осторожно. Не, все нормально. Конечно, я нас чищу. Регулярно нас чищу. И всякую херь. Проверяйте. Берите колечко и проверяйте. Пишите в комментариях, что получилось. Так вот так получилось. Думаєш, тебе не чистили жодного разу? Ні, ну я там чистився, але може вже й по другому колу варто. Шановні, напишіть в коментарях, чи виходить у вас чорна смужка, але головне перевірте, щоб ваше кільце, як моє, не було намазано чорним маркером. Це, мені здається, знаєте що? Це навіть не кільце, це якийсь зажим для серветок. Це красиво на цей поставити. Що це, Дім? А чого воно
пахне. Ладно. Финансовая грамотность от ведьмы. Во-первых, когда вы оплачиваете любую покупку, вы платите всегда правой рукой. Я думав, фінансова грамотність від відьми – це де ці літучі миші дешевші. Що вночі, наприклад, треба цей котел кипятити, бо вночі електроенергія дешевше, тим паче, якщо у вас котел з індукційною поверхнею. И при этом говорите: плодитесь, размножайтесь, ко мне многократно возвращайтесь. Мені здається, що якщо ви будете уявляти себе відьмою і платити в супермаркеті на касі, плодитесь, розмножайтесь і ко мені возвращайтесь, ви можете поїхати не додому, а одразу на наглядову якусь кімнату. В лікарні раптом, знаєш, аналізи здавав, виходиш в касі, сказав це, тобі кажуть: почекайте, вже не треба нікуди поспішати. Сдачу вы всегда забираете левой рукой. Яку здачу? Можна оновити трошки правила? Вона що, 17 сторіччя? Я вже забув, як виглядають паперові гроші. Вони досі є? И ложите ее в кошелек. Таким образом у вас идет финансовая прокачка. А інтелектуальна, я так розумію, залишається, трохи навіть деградує. Взяли, далі. Це взяли далі нагадує якийсь типовий день ескортниці в Дубаї. Взяли далі. А у нас... Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. До речі, в Дурнів Шоп нові футболки. Вони зроблені вручну, з суперякісної тканини. Краще в місті нанесення, яке буквально неможливо стерти. Тож 9 таких нових причудових футболок із Дурнів Шоп ми розігруємо прямо зараз. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше, зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як вам буде легше? Викладіть це відео в Тіктоці або в Інстаграмі, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом чи навіть тіктоком. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал в Ютубі, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Але зараз Діма скаже, скільки там має бути слів. Вже там 12-13 слів. 12-13 слів. Ми самі, якщо чесно, не знаємо. Отже, футболки за коментарі цього тижня отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Діва Вальнова, 36,4 тисячі читачів. Вальнова Світлана, діва, ТВ-хост, personal coach and Muse, co-founder of Spiritual Wear Brand. Неможливо повірити, але я користуюся цим. Це чистка яйцем. Яйце працює на рівні. Я не з тих людей, хто через мову. Я сам буквально на днях перейшов на українську. Але, може, це сценка якась? Яйце працює на рівні квантової фізики. Фізики? І забирає негатив. Ну, Діма, людина може ще вчитися. Ну, дай... ти суті? З вашого енергополя. Візьміть свіже куряче яйце, поставте на рівні серця, не торкаючись до тіла. Льош, ау!
Ну, ми ж ніколи не стояли в стороні від сучасних інстаграм-трендів. Не припомню такого. Видихайте свої страхи. Мабуть, протягом 1 хвилини, мабуть, більше. От знаєте що, бідні яйця, що з ними тільки не роблять? Це яйце, це наче якась базова іграшка. Вона і викатує, і кидати з ним можна, і на весіллях якісь там конкурси з цими яйцями. Поставте на рівні серця, не торкаючись до тіла. Видихайте свої страхи. Мабуть, протягом 1 хвилини, мабуть, більше. А далі повертайте яйцем проти годинникової стрілки, збирає негатив, вирву. Я не зрозумів. Ти давай, може, дознімемо, потім вирвеш. І поставте на ніч біля голови. Що? Розбийте яйце в банку з водою і поставте на ніч біля голови. Видиха... Ну, яка різниця? Ну, це... Якраз у мене хвилина на видихання своїх страхів. Як це штука? Мене зараз не буде, а ти скажи всі матюки, які знаєш. Добре. Яка така штука? Так, ну найбільше всього я боюсь, що ви не прокоментуєте цей випуск. Просто подивитесь і не напишете коментар. Оце через це я лютую просто. Я такий, якось. Це перше. Друге, ви не поставите закусінність до гри. Оце просто мене виводить, я скаженів. Як можна не поставити закусінність? Ну, в принципі, все. В принципі, все. Було. Я навіть бачу страхи. А це куди? Теж туди? Ну точно? Ти впевнений? Ну ладно. Вау, тепер я зрозумів, чому так. Ну, диви, як красиво. Знаєте що? Тепер хочеться поскоріше лігти в ліжко і поставити це поруч. Уявляю, якщо мама побачить. Мені допомагає. Мені допомагає, каже. А, Дім, так в нас закінчились сторіс. Я от скручу це останнє, да, і цей бігунок в кінці стоїть. На таймлайні вже в самому кінці він. Тож, слава Україні! Героям та героїням слава! Та слава ЗСУ! Шановні, до зустрічі! Па-па! Ну, я перевірю. Раптом спрацює.